Двері на розхрест та речі до гори дригом. Таку картину побачив айтішник Андрій, коли одного ранку прийшов до свого офісу. Каже, у карантин працював дома, тож робоче приміщення стало ласим для крадіїв. Коли я приїхав, я обнаружив, що замок відкрит, причому відкрит дуже акуратно, без всяких повреждень. І в офісі бардак, все перевернуто. К щастю, ніяких цінних речей в офісі я не держав, ноутбук я завжди вожу з собою, пропав там тільки чайник, переноски і ще якась мелочь. Після крадіжки Андрій замки замінив, проте не впевнений, що вони надійні. Тому, щоб ще раз не наражати офіс на небезпеку, завітав на замковий майстер-клас. Сергій знається на замках з десяток років. За цей час добре вивчив, на що саме звертають увагу грабіжники. Чаще всього подвергаються вскриттю дуже прості замки, які, як правило, производяться в Китаї. Вони є з низькою стоїмостю, з низьким качеством, і вони дуже легко відкриваються. Продається інструмент, к сожалению, в інтернеті, є відеоролики, як їх відкрити. И любой человек, даже вы можете, грубо говоря, приобрести за какую-то небольшую сумму денег инструмент, найти нужный замок, который легко открыть и это сделать. Эксперты наголошают, відімкнути такий замок досвідчений домушник може буквально за 2 хвилини. У зоні ризику – тамбурні двері у багатоповерхівках спальних районів. Зазвичай на них встановлюються кволі замки, які зловмисник відмикає з легкістю, зачиняється в тамбурі, а потім безперешкодно потрапляє до квартири. І заходя в обычную стандартную квартиру или подъезд, они находят квартиры, которые легко открываются, и заходят туда. Если на двери хорошие замки стоят, они просто обходят ее стороной и даже не пытаются ее вскрыть. Обираючи дверні замки, фахівці радять звертати увагу на вартість та бренд виробника. Попереджають, надійний замок задоволення не з дешевих. Ціна стартує від 100 доларів. Марія Трибушенко, Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».